пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. Бахмут, ну а українські захисники нібито відійшли до Часового Яру. А пізніше самі ж окупанти змінили свої заяви і додали, що сили оборони України не відходили, а просто змінили певні позиції в місті. Ну а ватажок бойовиків Вагнера Пригожин навіть додав, що нікуди ЗСУ відступати з міста не збираються. Однак, разом з тим, в Міноборони України додали, що росіяни намагаються окупувати Бахмут і використовують свої найпрофесійніші підрозділи для цього. А зокрема, в останні дні їх активно перекидають саме на бахмутський напрямок. А в той же час речник східного групування військ ЗСУ Сергій Череватий запевняє, що перекидання Росією у Бахмут так званих елітних підрозділів своєї армії, зокрема десантників, не варто сприймати от саме як підкріплення. А причиною цього перекидання стали величезні втрати серед бойовиків ПВК Вагнера, тобто Росія вичерпала цей потенціал найманців та мобілізованих, а тому змушена кидати на відновлення сил от саме так звані елітні підрозділи. Ну, втім, їх ЗСУ так само знищують щодня. Але, знаєте, дуже схоже, що Кремль поставив якусь нову задачу окупантам, захопити Бахмут знову до якоїсь певної дати, не зважаючи на втрати і не гребуючи абсолютно ніякими методами. Напередодні командувач східного групування військ генерал-полковник Олександр Сирський особисто відвідав найгарячіші ділянки фронту на Бахмутському напрямку, де заслухав командирів військових частин та угрупувань щодо ходу оборони і проблемних питань, які потребують негайного вирішення. Генерал на місці прийняв оперативні рішення, і поставив задачі, а також зустрівся з особовим складом бригад сухопутних військ, десантно-штурмових військ, територіальної оборони, які от сьогодні героїчно протистоять наступу ворога саме на Бахмутському напрямку. Вже сьогодні генерал Сирський зазначив, що ситуація в Бахмуті залишається складною, але контрольованою. Однак, за словами Сирського, ворог перейшов до так званої сирійської тактики випаленої землі, знищуючи вогнем будівлі та позиції, аби потім спробувати просуватися в наземних штурмах. Адже сили бойовиків Вагнера виснажено, а жодного результату вони так і не отримали. Наші мужні воїни своїми діями виснажили вагнерівців, тому ворог змушений зараз залучити до боїв за Бахмут спецпризначенців та десантно-штурмові підрозділи. Бої мають жорсткий характер з обох боків. Ворог перейшов до так званої сирійської тактики випаленої землі, знищує будівлі та позиції ударами авіації, вогнем артилерії. Оборона Бахмута триває. Ситуація складна, але контрольована. До речі, щодо бойовиків Вагнера, яких було знищено тисячі і тисячі на українській землі, так от, за даними Радіо Свобода, наразі Пригожин намагається все ж таки відновити свої сили та завербувати нове гарматне м'ясо. Жителі Кубані почали отримувати від ПВК Вагнера листи із закликами приєднатися до лав найманців. У цих агітаційних листівках вербувальники обіцяють росіянам від 240 тисяч рублів щомісяця та ще й додаткові якісь премії. А також додають, що військовий досвід взагалі не обов'язковий. А раніше такі ж листи від бойовиків Вагнера було помічено і в інших регіонах Росії. І це ще одне свідчення про те, що на Росії наразі відбувається повне свавілля, тому що навіть за російським законодавством взагалі-то такі дії заборонені, тому що найманці, вони поза законом, але, як бачимо, там на закони начхати.